Вітаю, друзі! Хотів бути лаконічним, але не знаю, чи вийде. Перш за все, дякую всім, хто дивиться наші відео, переглядає по декілька раз, підписується на наш канал, всім, хто розповсюджує наше відео, тому що інколи та інформація ніде не фішується, вона відсутня. Тому і дивитись, я розумію. Дякую ще раз. Дякую, шановні. Не забувайте також, що ви можете керувати нашим контентом. Отже, ви можете підписатися на Patreon, там щомісячна невеличка сума, яку ви будете дати керувати нашому каналу, дасть вам змогу керувати нашим контентом. Отже, ви зможете розказати, що нам знімати, що нам не знімати, куди нам не йти, взагалі, які місця обходить, бо ви не хочете, щоб ми там знімали. Ну, принаймні, я так надіюся, що такого не буде. Однак, надіюся на те, що підписників на Патреоні побільше. Побільше тих людей, які можуть просто задонатити одноразово на карту Приватбанка. Під нашим відео, під кожним знаходиться номер карточки Приватбанка. Тому, будь ласка, не проходьте мимо, адже найкраща вподобайка до нашого каналу – це ваша пожертва на карточку Приватбанка. Далі, чим я можу вас порадувати? Перш за все тим, що деякі чиновники перестали нас боятися. Незважаючи на те, що ми баба-яга проти. Незважаючи на те, що ми баба-яга, та ще й проти. Отже, вони не знають, проти чого ми. Мало ли проти чого ми там. Ну, і ще ж баба-яга може з'їсти, пам'ятаєте? Хоча ще ніхто ж не з'ївся в нашому каналі, чесне слово. І нікого ми навмисно не з'їдаємо. Отже, сьогодні відбулася дивна подія. Я запитав у очільників міста Лохвиці про їхні плани, про їхні проекти, і як не дивно. Нам відповіли охотно, позитивно, і сказали, будь ласка, приїжджайте, познімайте, будете знати. Я так розумію, що це стосується тієї події, яка уже активно оговорюється в інтернеті. Це будівництво якогось там кооперативу молочного, чи я не знаю, що там таке. Але вже обговорюється і викликало шалений шквал і критики, і позитивних відгуків. Ну, принаймні, там, я розумію, багато незрозумілих речей для нас з вами. Ну, і після цього відео, думаю, що стане все зрозумілим, і це вам дасть змогу самим оцінити потрібність чи непотрібність цього задуму Лохвицької міської влади. Якщо будуть якісь задуми Заводської міської влади, я думаю, я так думаю. Так і зробимо. І як по скриптам, друзі, сьогодні прочитав цікавий коментар, ось він вгорі. Так, дійсно, я провокатор. Я провокую людей на відвертість. Це людина, яка детально може розповісти про цей проєкт, так? Так. Скажіть, будь ласка, хто ви, автор проєкту? Абдулкадиров Рагім Абдулкадирович, начальник відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та будівництва. Все почалось з того, що я отримав доручення від Віктора Івановича Радька вивчити питання сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів на прикладі села Білогорівка. Ми це питання вивчили і розробили, і затвердили свою програму підтримки сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, щоб ми могли на теренах нашої громади їх якби розширити цей спектр діяльності. І коли вивчаючи це питання, ми, до речі, в цьому році заклали кошти в бюджеті, депутати підтримали це, 500 тисяч гривень на реконструкцію будівель із пристосуванням їх до відповідності. Будівля вже визначена? Будівлі наші, комунальної власності, ті, що перейшли від сільських рад. Де конкретно вже визначились, де це буде? Так, ми вже, до речі, в грудні з Сергієм Юрійовичем Шарамком, заступником міського голови, виїжджали на місце, до громадського обговорення проводили із жителями села Бесали. Тобто, в принципі, провівши діалог з громадою, ми побачили, що люди готові на це, але в них деякий острах є, тобто, знаєте, нове щось і плюс не забуте старе. Ні, ну люди бояться нового. Так. Скажіть, будь ласка, чого така сума величезна там? Я до цього зараз дійду, дивіться. Потім, коли ми вже вивчали це питання по сільськогосподарських обслуговуючих кооперативах, ми бачимо, що основна перевага – це те, що дійсно ціна на молоко від 7 гривень 50 копійок, 8 гривень за літр. Це при базовій жирності. Тобто, якщо жирність більше, то відповідно і ціна ж більша за літр. Ну, звісно. Але вони здають на заводи, і заводи якби
не дають ріст ціни на молоко. Тобто вони контролюють людей, вони їх під себе підрибали, як кажуть, і контролюють. Коли люди вийдуть на обсяг, наприклад, по громаді, кооператив вийде на обсяг там 5 і більше тонн, то сказали, що зможуть приїхати навіть з Харкова і забрати вже по 12, по 13 літрів. Mm-hmm. І на переробку. Буде така кількість молока? Буде. Потім є, буде. Буде? Да. По громаді можна вийти на цю mm-hmm. кількість молока. Mm-hmm. В принципі, по громаді, якщо забезпечить логістику в межах населених пунктів. Потім ми, вивчивши це питання, зрозуміли, що до цього треба піти кластерним шляхом, створення агрокластера. Тобто кожен повинен відповідати за своє. Тобто людина не повинна ні за що думати. Вона повинна тільки утримати худобу і здавати якісне молоко в кооператив. Тобто сільську кооперацію створювати і паралельно створювати переробну лінію. Тобто, щоб ми не тільки сировину виробляли, а ще й працювали, йшли далі. Тобто виробляли свою екологічно чисту продукцію. Ну я так зрозумів, що Білогорілка – це первинний кластер, так? Кооператив. Так, це первинний кластер, це Білогорілка, в Їцьківцях є, хоч це не наша громада, але в них свій кооператив є. І в Бесалах створюється. Є і інші громади, які також мають намір. Та сама Лука, свій кооператив. Можливо, ми там не будемо створити кооператив, можливо, ми там створимо філію, щоб не утримувати, знову ж таки, директора, бухгалтера, щоб це ж також впливає на ціну. Ну, звісно, там понижується ціна буде. А підприємство потрібно для того, щоб ми могли виробляти те саме масло, молоко, кефір і всю-всю-всю іншу продукцію для... Все це буде вироблятися у цьому, звичайно, як воно називається, підприємство, так? Да? Кажіть, будь ласка, мій оператор задав питання, дуже просте. Як буде називатися ваше підприємство? Комунальне підприємство «Екопродукт». Чому саме екопродукт? Чому не пов'язано з молочною галуззю? Тому що на базі цього комунального підприємства, можливо, в перспективі ми створимо і якийсь хлібопекарський, кондитерський цех. Тобто будівля та, що у Васильках, вона дозволяє облаштувати її лінію по виробництву молочної продукції. І з іншого боку, тобто там три корпуса, яким... Це було колегіальне рішення, чи ваше особисте так раз екопродукт? Це колегіальне рішення. Угу. Тобто з перспективою на майбутнє, що можливі такі додаткові... Ключове слово – еко. Угу, екологія, так? Тобто, так. Да. Угу. Ми будемо виготовляти і будемо намагатися створювати екологічно чистий продукт для мешканців, в першу чергу, нашої громади. Ти отримав відповідь. Ну і все. Тобто, щоб воно було не само по собі, а під управлінням, під координацією Лохвицької міської ради. Тобто, і по-другому, в принципі, Мінрегіон кошти не надає. Ми розробили проєктну, інвестиційний проєкт. Тобто, у нас є будівля в селі Васильки. На той момент, коли ми подавали проєктну заявку, у нас ще не були передані з комунальної власності ті, що були в сільських радах будівлі. У нас була Васильківська будівля. Вона була передана з того землянки нам на баланс. Це будівля колишнього дитячого садочка. Вона як ніяка будівля підходить. Ідеально для розвитку. Там буде проведений ремонт? Так, ремонт і пристосування для того, щоб розташувати там виробниче обладнання. Тобто там приміщення відповідають всім технологічним, санітарним нормам. Я зрозумів. Я подивився, вартість проєкту там, оце він у нас, 12? 12 мільйонів 824 тисячі. Яку суму міська рада дає на цей проєкт? 30%. Тобто 3 мільйона 800 тисяч гривень. 3 мільйона 800 тисяч гривень? Так. І це буде повний цикл? Сюди входять реконструкції. Це самої будівлі з пристосуванням приміщень під виробниче обладнання і придбання самого обладнання. Це обладнання, тобто це вже готова лінія, то це готовий цех під уже виробництво молочної продукції. Тобто сюди входять монтажні роботи і пусконалагоджувальні. Також входить навчання персоналу. Хто цим буде займатися? Це визначить тендер. Тендер, да? Звичайно. Це все по тендеру, тобто навіть ця сума, можливо, за підсумками торгів буде зменшена. Я зрозумів. Тобто нам, виходить, оцей проєкт треба буде, як, регіонально, він вже виграний, так? Да? Ні. Ні. Це тільки розроблений проєкт, так? Да? Просто поясніть, бо я намагаюся зрозуміти. Проєктну заявку ми подали в листопаді, воно пройшло регіональну комісію, та, що так. У нас в Полтавській області проходить. Отримали одну із найвищих оцінок по ньому, тому що це дійсно економічний проєкт, має економічну складову і взагалі розвиток регіону якийсь. Ми пройшли регіональну комісію і отримали, я ще раз повторюся, одну з найвищих
оцінок. Тобто Полтава вашим проєктом дуже задоволена? Дуже задоволена, і зараз вона лобіює на рівні Мінрегіону це питання. Mm-hmm. Також і ми цим займаємося, тому що дуже багато, як кажуть, нюансів цих питань. Тому що ми дуже багато в цьому напрямку доробляли вже в процесі, mm-hmm. тому що вимагають довідки, вимагають якісь аналітику, аналіз проєкту. Тобто, це перспективу його розвитку. Звичайно, звичайно. Mm-hmm. І ми цим всім займаємося. Зараз ми чекаємо просто до кінця лютого повинно вийти розпорядження Кабміну. Включать вони нас, не включать. Що дає оце людям, жителям Лофицької ТГ? Що дає оце? Саме перше, це робочі місця. Робочі місця. Велику кількість дасть? Для початку 10 робочих місць. 10 тобто робочих місць. Тобто початковий об'єм продукції, тобто обробка 3000 літрів за добу. Це поки що стартово. Угу. Далі буде видно, як по об'ємам виробництва, по збуту продукції. Тобто це все якби в процесі. Тобто рік-два ми повинні вийти на рівень самоокупності. Тобто угу. щоб підприємство само якби могло себе утримувати. Скептики говорять, що нема коров. Апелюйте. Корови є. Корови є. Але якщо нічого не робити, їх не буде дійсно. Поки є стимул у людей утримувати цих корів, є стимул взагалі чим займатися, то... Це дасть можливість людям дорожче здавати молоко? Чим... Звичайно. Зараз із Ромен, із Лубнів забирають у людей молоко по 7-8 гривень. Угу. Тобто ми так само можемо, якщо закладемо цю саму суму, можливо, коли у нас буде вже ринок збуту угу. розширений, то ми можемо і збільшити ціну на закупівлю у населення. Угу. Сільський? Я був сільський голова, якщо ми зараз сталося. В Білогорілці є молочний, він як правильно називається, молочний кооператив? Сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Нова надія». Це єдине підприємство взагалі? Ну, на мій погляд, скільки я цікавився, у нас цей кооператив в такому виді, як у нас він існує, єдиний в Україні. Uh-huh. Я готовий сказати чому, тому що в більшості, як я ж кажу, тоді держава давала кошти на розвиток цих кооперативів, давала непогані кошти, uh-huh. можна сказати, великі кошти. Але ж зараз я був в Запорізькій області, Дніпропетровська область, ми дивилися, як ці кооперативи працюють, аналогічні нашого. Вони... Що він дає, от ваш кооператив, взагалі, жителям? Ну, перше, хороша ціна на молоко. Гарна ціна на молоко. Небагато робочих місць, але у нас два робочих місця. Бо скільки це коштувало взагалі? Ну, приміщення було сільської ради, за приміщення ми не платили. Ми сільська рада виділила гроші, купила матеріали, хлопці зібрали, зробили. Без проєктів би їх. Це дуже здешевило. Здешевило просто. Так. Тобто, яка ситуація? Тобто, ви просто приймаєте молоко, а далі? А далі приїжджі переробки у нас, на жаль, немає. Нема переробки. Планували. Тобто, цикл переробки у вас немає? Нема. На жаль, нема. Прийом молока, далі? Далі здаємо на завод, отримуємо гроші за нього. У нас приблизно, ну, по наших підрахунках, ага. це зайняло з придбанням молочного стану. Ми ще придбали 10 нетелів породистих. Угу, угу. Це десь обійшлося 980 тисяч. 980 тисяч? З перекриттям криші, з ремонтом цього, з придбанням обладнання. Це угу. загальна сума проєкту десь 980 тисяч. Ну, перш за все, щоб ми зрозуміли, в цьому році угу. по Державному фонду регіонального розвитку зроблений акцент на створення робочих місць. І нам це було відомо в 2020 році. На той час ми були маленькі об'єднані громади. Це Васильківська сільська рада, тобто Васильки, Христинівка, Гаївщина. Гаївщина, і Лохвиця. Ми зобов'язані були вийти на Державний фонд регіонального розвитку, тому що не подавати проекти, їх можна було подавати. Якщо їх не подавати, то зовсім нічого не буде. Якщо подавати, то будуть можливо, кошти, да. можливо. І на сьогоднішній день впевненості на 100% немає. Це ми пройшли із своїм проєктом тільки перший етап. Ну, все одно це етап перший, вже зроблено. Це перший етап. Нам сказали, що Полтава дуже підтримує вас. Так, да, нас підтримує Полтава, і вони знають, що у нас планується розвиток створення молочних кооперативів, угу. тому що на основі молочних кооперативів це виробництво повинно брати десь продукцію. Це буде підприємство, так? Підприємство, це буде створене як комунальне підприємство. І ми запропонували такий формат роботи. Молоко буде надходити із тих кооперативів. На сьогоднішній день один кооператив уже працює. Це Білогорілка. Це Білогорілка. Угу. Була в понеділок апаратна в мене нарада. До кінця п'ятниці зареєструвати слідуючий кооператив – це село Безсале. Вартістю орієнтовно десь, можливо, і менше мільйона вийде. Чому люди виїжджають з села? Тому що нема де заробити гроші собі на прожиття.
І щоб підняти вартість їхньої продукції. Ну, молока, будемо прямо казати. Молока, так. Да, да, це ми говоримо молоко. Ми прибираємо посередника між заводом і виробником. Кошти повинен отримати не посередник, а людина, яка тримає. Яка її заробила. Яка її заробила. Просто зробити їй можливість здати по максимальній ціні на той час, яка є на ринку. На сьогоднішній день так само розглядається в Жабківському і Бербеницькому старостинському округу. Там створення також свого кооперативу. Тому що ми хотіли створити одну юридичну особу, а під одну юридичну особу створити філії. Люди відмовилися. Люди хочуть мати свій кооператив, тобто щоб вони матимуть впливати на рішення кооперативу. Якщо це, ми говоримо, за безсали, то це тільки безсали. На сьогоднішній день так. Скептиків там, можливо, багато. Хтось говорить, кого ж там доїть. Хтось говорить, а де ж цих коров взяти, а де ж там. От у мене скептиків, можливо, було дуже багато і по Білогорілки, бо перш за все, щоб створити кооператив у Білогорілки, і ми з головою районної ради їздили у кооператив Запорізьку область подивитися цю структуру, яке як воно працює. Та? Тому що ви ж знаєте, що українець, він не зробить нічого, пощупав, його треба потрогати, подивитися. Якщо кооператив запрацює і в Бессалах, я вірю, що в цьому році, тому що прийнята програма, там закладено близько мільйона гривень на закупівлю обладнання. Якщо недостатньо буде фінансового ресурсу, ми допоможемо цим кооперативам стати на ноги, і щоб вони заробляли. Тому що кооператив рентабельний появиться тільки після того, якщо буде в ньому буде членів кооперативу десь 50 корів. Ну, оце ж, мабуть, це питання відразу, кого доїть, да? Да, кого доїть. О, невже немає корів? В зв'язку з тим, що працюють посередники, вони тільки працюють над своїм заробітком і не думають за тих людей, які тримають цих корів, вони думають, що це не закінчиться. І доведена та ситуація у наших селах, що люди позбувають, да, люди позбували корів. І в зв'язку з тим, я не можу створити і не можу говорити, що завтра зайде інвестор у село Білогорілку чи в село це і почне там будувати автомобілі. Я думаю, що в селі займатися повинні сільським господарством, і так як займається весь світ, в селі займається сільським господарством. Я зрозумів. Чим зумовлене оце ваше рішення? І кінцева мета такого вашого бажання створити оце сільськогосподарське підприємство? Що? Це комунальне підприємство. Да, комунальне, перш за все, метою підняти ціну молока, яку люди будуть здавати у кооператив. Ну це я вже чую другий раз. І створення робочих місць. Це і упаковочні лінії, це там дуже багато, там іде переробка молока, там і твердий сир, і творог, і йогурт, і сметана, і все-все-все. Так подождіть, Лубни, виходить, тоді віддихає? Ні, ну Лубни це, давайте будемо говорити, починається з маленького. Я кажу так, як є. Я от завжди навожу приклад, я перед цим говорив, у місті Глобино, місто Глобино, вони менші, ніж Лохвиця. Та маленькі вони. Маленькі, так. У їх робочих міст більше, ніж жителів у громаді. Тому у їх, біля м'ясокомбінату, місто Глобино, я там був на екскурсії, там є своя автостанція, де звозять працівників практично з усієї Полтавської області. І вони починали, от їм повезло з інвестором. Інвестор, я вважаю, це настоящий інвестор, який прийшов на бойню, а на сьогоднішній день це є концерн. На сьогоднішній день там працює порядка 2,5 тисячі працівників. Це вражає. Оце так, вражає, так, реально. За 15 років інвестор зробив виробництво. А хто інвестор? Я вже, ви не допитувалися, яка там ситуація? Не допитувався, я не тобто, можу. Це можу вони сказати. Дали можливість, тобто, вони спростили. Ну, давайте будемо так. Міська рада, це дійсно правда. Ми можемо заснувати тільки комунальне підприємство. Тобто комунальне підприємство. Яке буде вкладувати кошти, да? Так? Тобто, воно але комунальне працювати. Підприємство має змогу отримувати прибуток. Матиме змогу отримувати прибуток. А отже, люди будуть працювати, отже, да, буде якийсь дохід в ОТГ. Да. І я по житті оптиміст. Давайте так. А якби ми не подали цей проект. Було б скептиків ще більше. Було б скептиків більше, перш за все, виникало питання. А скільки ви створили робочих місць? Да, і що ви там робите? А що ви там робите? Да. То потрібно. На слідуючий рік ми подаємо, вже в нас проект розробляється, це комунальне підприємство «Пелетний завод».
От на сьогоднішній день у нас вже 6 котелень, але ми вважаємо, що паливо у нас знаходиться під ногами. І таке саме комунальне підприємство, яке буде працювати літом по очищенню наших узбіч і перетворювати заліто у продукцію ту, яку будуть використовувати зимою на опалення. Ми збудували вже 5 котелень. Я можу вам на прикладі села Токарів. На сьогоднішній день там опалення здійснює організація, яка опалює дровами. І ви вдумайтесь, вартість опалення даної школи складає в рік 1 200 000 гривень. Ну, тобто за 6 місяців, тобто місяць вони платять десь орієнтовно 200-250 тисяч. Я знаю, що в цьому році вже оголошені конкурс і тендер буде видано проектна кошторисна документація. Що ми, я думаю і вірю, що в 200 тисяч мені вистачить. Там буде замінені котли, там буде також поставлені пелетні котли, які не мають ні диму, ні згарища. Тобто сума буде вже? Так, да, да. От ми з вікна можу вам показати свою пелетну котельню. Дуже цікаво. Ось знаходиться моя пелетна котельня, збудована. Вартість опалення тільки по паливу складає порядка 600, у мене 550 квадратів, де десь 20 тисяч гривень, 23 десь. Тисячі гривень. Дешевше, чим ви отримаєте все в будинку. От на сьогоднішній день тут здійснюється вже третій рік, ми експлуатуємо цю котельню. От це таке маємо. Тому ми займаємося і тепломодернізацією. Я думаю, ви бачили той ремонт. Перед виборами туди ми там приїжджали всі фотографуватися. То була в нас фотозона. В дитячому садочку котли працюють на мінімум, маємо 22 градуси. І саме головне, ми ні від кого не залежимо на сьогоднішній день. Ні від транспортування газу. І мені не вказує тепер, допустимо, якщо раніше було, прийшло 15 квітня, нам прийшло газ, відключили, сказали досить. І холодно. А буває таке, що ще у травні треба протопити. То на сьогоднішній день директор садочку нашого не чекає. Він дав касівку, вони включили, протопили і в дитячому садочку. Це енергетична незалежність. Так, да, енергетична незалежність, але що саме цікаве, ми слідуючий етап, ми в цьому році хочемо перевести одну котельню на щепу. Не переробляти, також щепа. Ви знаєте, скільки у нас є матеріалу, якого можна використати на опалення. Це так працюють німці. Комунальне підприємство літом переробляє гілки, які зимою використовує на опалення лікарні свої. Тобто вони літом раціональна працюють. Робота, да. Так, раціональна робота. Не спалюють вони на полігонах, тому що як полігон горить, то виключно він горить тільки із-за того, що там знаходяться гілки. Так, да, потрібно рухатись. Я сприймаю критику, але критика повинна бути справедлива, можу сказати. Ну, якщо розумієте, аргументовано. Я також читаю мережі, я також і дивлюсь, можливо, не завжди коментую. Дуже виникає, буває бажання прокоментувати, стримуюся, тому що стримуюся. Краще інколи промовчати. Да. Краще інколи промовчати. Ніхто не приїде до нас ні в Заводське, ні в Горбиці, ні в Свирідівку, ні в Білогорівку змінювати наше життя. Ніхто. І не приїдуть. То ми повинні самі, можливо, хоч трошки те, що в наших силах змінити.